рамках проєкту «Файне місто Тернопіль» до Дня міста цикл програм «Вулицями славетних». Програму представляють архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе. Товариство «Галичина ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак. Він не чекав з небес зорепаду, але отримав важливий спадок. Відповідальності не цурався, до нашого міста дбайливо приклався. Вітаю вас! Ми продовжуємо розповідати про людей, імена яких носять тернопільські вулиці. Хто вони і чому обрали саме їх? І сьогоднішня подорож в історію буде не менш цікавою, ніж попередні. Ходімо зі мною! Від самого центру Тернополя, вулиці Руської, майже до окраїни міста на перехресті вулиць Монастирської, Гайової та Миколинецької, тягнеться вулиця Князя Острозького. Хаотично забудована, вона поєднала у собі різні стилі та епохи і зберегла їх до сьогодні. Вулиця названа іменем князя Константина Василя Острозького, який був взятим засновника та першого власника Тернополя Яна Тарновського. Тарновський не один рік переймав військову мудрість у Константина Івановича Острозького, батька Константина Василя, тому віддав за нього свою доньку Софію. Пара одружилась у січні 1553 року. Після смерті батька та брата власницею величезної спадщини Тарновських стала Софія, а також її чоловік та діти, а їх, наскільки відомо, подружжя було п'ятером. Софія Тарновська постійно проживала у Тарнові, а справами Тернополя займався її чоловік. Князь Константин Василь увійшов в історію як воєнний, політичний і культурний діяч, меценат, воєвода київський, маршалок волинський, некоронований король Русі України. Князь Острозький був рішучим. Це свідчить про те, і те, як він спочатку призначив власником міста свого сина Януша, а потім, оскільки той не погоджувався з лінією батька, що в релігійних питаннях політичних, передав місто другому сину православному, якого бачив свого сподвижника, Олександру. За сприяння Константина Василя Острозького світ побачила Острозька Біблія. У 1569 році худой чоловік на ім'я Лука в неславнім граді Тернополі переписав 16 книг Старого Завіту і кілька книг Нового Завіту. Щоправда, цей рукопис, на жаль, втрачений. Тернополем князі Острозькі володіли 3/4 століття, управляли містом і розбудовували його. Вулиця князя Острозького – ровесниця нашого міста. З'явилась у тому ж столітті, що й Тернопіль. Фактично вона постала вздовж Теребовлянського гостинця перед містом, який був частиною торгового шляху. Через Тернопіль їхали з Галичини до Теребовлі, далі до Кам'янця-Подільського і на Буковину, тодішню Валахію, а звідти вже на Мусульманський схід. У 1570 році власник міста князь Константин Василь Острозький дозволив діяльність православного братства у Тернополі. На утримання його шпиталю для бідних надав поле біля Теребовлянського гостинця, угору йдучи дорогу окопів, тобто на землі відразу біля міських валів. Донині на вулиці зберігся будинок фундації князя Острозького, зведений у 1880-х роках, тож десь тут якраз і було це поле. А ближче до міста селилися люди, так виникло Миколинецьке передмістя, чи не найдавніше в історії Тернополя. Воно й започаткувало майбутню вулицю князя Острозького. У 1608 році побудували церкву Різдва Христового, і передмістя тісно пов'язалося з містом. Правда, тоді їх розмежовувала Кам'янецька брама з боку нинішнього Кам'янця-Подільського. Де саме вона була, нині достовірно невідомо. За свою тривалу історію вулиця мала не одну назву. До кінця Першої світової війни її називали Миколинецькою, адже шлях з Тернополя пролягав до Миколинець. Після війни вона вперше отримала назву князя Острозького. Проте був час, коли її називали іменем Островського. Ми всі розуміли, що це в честь Миколи Островського, відомого автора роману «Як гартувалася сталь». Цікаво, що тепер ми знаємо, що не все він написав, будучи таким невліковно хворим, важко хворим. Ніколи він не воював в армії Будьонного, як про це написано. І дехто допускав, що можливо він в наших краях воював, це зовсім не так. Але коли говорили вулиця Островського, то можна було і подумати, що це другий персонаж російської історії, драматург Островський. На зорі Незалежності України вулиці повернули ім'я князя Константина Василя Острозького.
Від початку вона була осередком тернопільського українського міщанства, загалом незаможного. Це вплинуло на архітектуру вулиці. Євреїв тут жило мало, поляків ще менше. Багаті тернополяни на цій вулиці не селилися. Деякі кам'яниці тут з'явилися у 19 столітті, а загальний ансамбль вулиці склався вже у наступному столітті. Тоді ж на місці нинішнього центрального універмагу був зведений парафіяльний костел. Найстаріша будівля на вулиці Князя Острозького і, мабуть, одна з найдавніших цивільних споруд у місті – ось цей сірий двоповерховий будинок. Тут від початку був міський єврейський шпиталь, зведений у 1840-х роках як одноповерховий. Другий поверх добудували у кінці століття. Найвідоміша громадська споруда Тернополя – Міщанське братство. Зведена саме тут, бо тут майже 4,5 століття тому діяло братство православних міщан. Організація виникла у 1891 році і ставила собі за мету організувати громадсько-культурне життя українців-міщан Тернополя. Приміщення коштом і працею міщан-трударів звели трохи більше, як за півроку. 110 років, як ця будівля вже стоїть, радує нас. Це осередок українського музичного і культурного життя, повторюється, в часи чужинської займанщини. А до 1977 року, коли було зведено нинішній палац Березіль імені Леся Курбаса, це була головна українська музична сцена. Аби встановити пам'ятні таблиці усім, хто тут бував і виступав, не вистачить стін будівлі. У грудні 1911 року тут читав свою поему «Мойсей» Іван Франко. До Другої світової війни тут виступали Марія Заньковецька, Микола Садовський, Йосип Стадник, Микола Бенцаль, Катерина Рубчакова, Соломія Крушельницька. Чули стіни міщанського братства і голос Богдана Лепкого, котрий читав уривки свого роману про Івана Мазепу. І Юрія Горліс-Горського, котрий виступав з лекцією про терор більшовицької влади в радянській Україні. Уже в радянській час, коли тут був міський будинок культури, а потім палац культури, співали Дмитро Гнатюк, Константин Огнівой, Белла Руденко, грав всесвітньо відомий піаніст Святослав Ріхтер. Навпроти міщанського братства нині модерний будинок аграрної біржі і департамент агропромислового розвитку обласної держадміністрації. До війни тут було парафіяльне греко-католицьке правління, а поряд біля сучасного будинку правосуддя стояло житло тернопільських парохів. 45 років мешкав у ньому найбільш відомий із них – Володимир Громницький. Цікавим є і те, що в цьому неіснуючому нині будинку у 1930-ті роки містилася філія Українського фотографічного товариства. В цьому будинку парафіяльному, де жили священники, народилися дві тернополянки, які війшли в історію України. Одна із них – це педагог Марія Білінська, а в заміжжі потім Білецька, знаний галицький педагог. А друга – це сестра Марії Білецької, Ольга Білінська, вчителька також, але її історія цікава тим, що вона була наречена Івана Франка. Вже було оголошено заручене, так склалося, що вони розійшлися, і кожен з них пішов своєю дорогою. Саме на цій вулиці виникли перші захоронки. Так тоді називали дитячі садки – установи, де діток доглядали, тобто охороняли. В одному з таких приміщень нині діє суд. На протилежному боці вулиці є ще дві варті уваги споруди – триповерховий будинок колишньої польської захорони і двоповерховий будинок фундації князя Острозького. Його тернополяни називали в минулому «завідєнії». Завершується вулиця з церквою Успіння Пресвятої Богородиці, зліва, якщо виїжджати нею з міста. Це вже третя церква така. Церква відома була дерев'яна в 17 столітті, в 19 столітті в першій половині її тут збудували кам'яну церкву, вона простояла 100 років, а в 1962 році більшовицька влада цю церкву зруйнувала. Але в незалежній Україні її відновили, так що це вже третя споруда, третій храм. Нині вулиця Князя Острозького відіграє ключову роль у житті Тернополя. Нею активно їздить транспорт. Проте у шаленому ритмі міського життя ми не завжди звертаємо увагу на маловідомі, але такі важливі деталі. Завершення однієї вулиці дає початок іншій з власною історією, архітектурою та назвою. Про це ми поговоримо вже у наступній програмі. До зустрічі! Програму представляють архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе. Товариство «Галичина Ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак.